Зворушливе освідчення перед днем закоханих житель російського міста Новгорода виклав для своєї обраниці фразу «Виходь за мене» і 65 автівок. Свою половинку молодик запросив нібито для зйомок ролику про Олімпіаду. Зав'язав родливиці очі і підняв на висотному крані. Дівчина від зворушливої картини розплакалася і відповіла так. Солнышко, виходи, пожалуйста, за меня, будь моєю женою, я тебе очень сильно люблю.